Інна Шпак із двома синами саджають маленький дубок на вшанування чоловіка і батька. Дмитро захищав Лисичанськ, Северодонецьк, загинув на Запоріжжі, виконуючи спецзавдання. Для сім'ї цей дуб – живий спогад про село найріднішої людини. Дмитро любив життя так само, як дерево хапається корінням за ґрунт. Ми – сім'я Шпака Дмитра, героя України, який з першого дня війни пішов, не роздумуючи, захищати Україну, бо він дуже хотів, щоб його діти, сини жили у вільній Україні. І сьогодні ми висадили дуб, і для нас це дуже символічно, бо він любив теж, він завжди висаджував дерева, в нього є навіть сад з 200 горіхів. Посади дерево за кожного загиблого. Таку акцію на Київщині проводять уже вдруге. Цього разу родини воїнів, що віддали життя за Україну, висадили 26 дубів. 26 живих пам'ятників героям. Акцію ми започаткували в жовтні 2023 року. Тоді ми висадили 38 дубів, 38 родин. Взяли участь в даному заході, щоб дане дерево символізувало і продовжувало життя їхніх героїв, щоб вони мали змогу куди прийти, поставити квіти, поговорити, поділитися потаємним. Олена Тараненко приїхала разом із колегами, щоб посадити дерева на честь працівників їхнього хлібзаводу, тих, які пішли на фронт і не повернулися. На нашому підприємстві до повномасштабного вторгнення працювало 140 чоловік. Потім у березні 2022 року завод був обстріляний і завод зупинився. Частина людей змушені були покинути домівки. І з нашого тільки підприємства на сьогоднішній день у лавах Збройних сил перебуває 12 чоловік. З них, на жаль, загинуло вже дві особи. І саме в пам'ять, шануючи цих людей, я і прийшла сюди із представниками заводу, щоб висадити дуби. Організатори та учасники заходу наголошують, кожен із цих дубів – символ окремої історії, мужності та звитяги, знак удячності за подвиг, пам'ять про який житиме у віках. Катерина Самойленко, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».